22 червня 41-го року розпочалася радянсько-німецька війна. Більшовики покинули Львів, і тоді вже з 29 на 30 червня до Львова війшли німецькі війська, Вермахт. Серед них і була українська група, це був Нахтігаль, на чолі з Романом Шухевичем. Але була також група з Ярославом Стецьком, яка добиралася в різний спосіб до Львова. Він згадує, що вони їхали на возі, потім вони знайшли підбиту вантажівку, вони їхали під сіном. Вони мали між собою дуже багато фальшивих документів, вони мали фальшиві печатки, вони мали різноманітні бланки. І цікаво, що вони конкурували з іншою групою німецькою, яка їхала, власне, перебрати владу у Львові. І ці німці казали, що коли ми впиралися в Вермахт, Вермахт казав: перше йде військо, потім ви не маєте дозволу, їдьте за дозволом. Каже, поки ми їздили за дозволами до одного чи іншого там чиновника, то бандерівці робили собі фальшиві документи на коліні і їхали далі. Група Стецька перша заїхала. Він описував, що він поговорив з Романом Шухевичем. В Романа Шухевича в той день, 30 червня, це був день народження, але також він дізнався про те, що більшовики замордували його брата. Коли відкрили в'язниці, то там було і тіло брата Юрка, і тому Шухевич не був причетний вже до самого акту, але вони говорили, що німці їм би не дозволили дійти до Києва. І вони вирішили, що треба проголошувати у Львові. І Стецько пригадує, що він на приміщенні розбитої ратуші сидів на якихось руїнах і складав цей акт. Він його писав. Він домовився з митрополитом Шептицьким про те, що Шептицький благословив це. І вони в приміщенні Просвіти, це є приміщення на площі Ринок, проголосили цей акт. Цікаво, що в цей самий час німці, які мали перебрати владу, це був такий Кох, прізвище його, він був колись з Галицької армії, володів українською мовою. Він відвідав митрополита Шептицького, і коли вони пили чай, каже, що які тут новини, ще щось, то каже, зараз наші проголошують акт державності. Ті налякалися, швидко поїхали в приміщення Просвіти. Коли вони зайшли, то там було стільки людей, що вони не могли пробратися. І тоді вони вийшли за куліс на сцену. І коли вони вийшли, то народ сприйняв це, що німці підтримують цей акт, і всі встали, оплески. Стецько зачитував, то цей з'явився на сцені, німецькі чиновники, і всі зрозуміли, що німці ніби підтримують. І після цього гестапо допитувало цих німців. Як ви, замість того, щоб ви мали перешкодити будь-яким подібним діям, ви ще опинилися на сцені, коли той проголошував. Але подібних історій було багато. Скажімо, я спогад про те, як в Тернополі це проголошували. Це є на Майдані Волі, де зараз пам'ятник королю Данилу. Там зібралося багато людей, там було також представники Вермахту, тобто німецькі частини, і було дуже небезпечно. І тоді згадували, що народ, коли мали проголошувати акт незалежності, народ став на коліна, але хтось крикнув «Хай Гітлер!». І тоді німці подумали, що це щось добре для них, і теж стали на коліна. І таким чином повністю вся маса, і українці, і німці прослухали цей акт на колінах. Тому німці, вони не знали, як до цього ставитися, як поводитися. Тому і наші похідні групи, які йшли на схід, вони могли проголошувати безперешкодно, і навіть німецькі частини були цим задоволені, бо вони знали, що українці прийдуть, вони наведуть порядок, вони зможуть організувати адміністрацію, вони не мають проблеми з мовою. А потім вони коли зрозуміли, що це вище керівництво Третього Рейху не одобрює, тоді почалися переслідування, арешти. І таким чином Стецько опинився в ув'язненні. Коли взагалі ОУН розкололась на бандерівців і мельниківців, то перший маніфест бандерівців, він звучав, там було гасло «Воля народу, воля людині». Тобто вони засвідчили, що наша боротьба – це боротьба за свободу людей і за свободу народів, визволення з своєї радянської тюрми чи будь-якої іншої тюрми. І цікаво, що перед актом за тиждень чи два то спеціальний меморандум написали бандерівці до керівництва Третього Рейху, де написали, що нашою ціллю є українська держава. І якщо якась держава, яка хоче будувати новий порядок, а новий порядок хотіли будувати якраз нацисти, буде проти української держави, то ми будемо боротися і проти цієї держави. Тобто вони зразу ж задекларували, що наша боротьба, ми боремося за українську державу. Це те, що було в декалозі. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. І це для нас є важливо, тому що це показало, що були сили, які були готові, попри те, що ми не мали державності там кілька десятиліть, але були сили, які були готові це задекларувати і за це боротися.